Збирала котів по всій вулиці. Марина Королех – власниця запорізького притулку для тварин. Каже, в 300 метрах від її будинку, де прихистила 4 лапих, ввечері 21 листопада пролунав вибух. Тоді окупанти завдали по місту ракетного удару. За словами жінки, налякані тварини розбіглися. Їх збирала близько 4 годин. Так бахнуло. Я думала, і криша знеслась. Коти, як почали вибігати всі, ну, стада, от эти всі 60 штук вибігають і бігуть всі на веранду. Ну, їм треба, вони бігуть куди-то прятатися. Ще плюс вони ж, коли біжали, все це перекинули в відро з водою, прямо в корм. І це все от це було, прийшлося потім ще вбирати, звісно, ночі. У притулку Марини Королех – 60 котів та 6 собак. Жінка розповідає, внаслідок обстрілу травмувалася одна кішка на прізвисько Панда. Від вибуху вона злякалася та, намагаючись сховатися, розбила собі підборіддя. Некоторі дуже стресують. Некоторим в 12 ночі Буся з мартишкою почали гратися навіть. А некоторі взагалі дуже сильно. Там Муся, Пандочка, Пумочка. Очень сильно до сих пор стресує, такі перепугані. Муся, наприклад, взагалі навіть кушати відмовилася. Марина розповідає, від вибухової хвилі в її будинку вибуло 3 вікна. За матеріалами до влади не зверталася, усе відновлює власними силами.